Глава Української православної церкви Київського патріархату та всієї Руси України, блаженніший патріарх Філарет, недавно зустрівся з українською громадою в Чикаго. Ми отримали матеріал про цей візит від наших колег з українського часопису «Берег» і використали його в наступному репортажі. Із кінцем жовтня до Сполучених Штатів на відвідини прилетів світліший Філарет, патріарх Києва і цілої Руси України. У Чикаго патріарха вітали отці та парохіяни церкви Святої Софії. Щасливим серцем, з великим ентузіазмом маємо честь і нагоду вдруге вітати вас, дорогі владико. Тут нашій скромній церковці Софії з найбільшою пошаною до вас. На жаль, між православними церквами України наразі немає спільної мови. І хоча й особа та візита патріарха контроверсійна, патріарх не боявся торкнути болючої проблеми, яка відноситься не лише православ'я, але до цілого українського народу. Церква українська існує для того, щоб виховувати достойних громадян своєї держави. А коли церква починає служити не своєму народу, а починає служити іншим, то це є порушення божественних установ. Свою церкву люби і люби свою державу і працюй для цього, і все роби для того, щоб все це сталося. В цьому, браті і сестри, сенс нашої боротьби. Ми боремось за це. Ось ви тут боролись, ви ж всі борці за Україну, за автокефальну церкву. Хіба не так це? Так. Бо якби ви не жили цими почуттями, ви б не опинились тут. А то ви опинились тут, на іншій землі, яка прийняла вас і добре прийняла вас, і ви тут гарні громадяни, все це так. Але ж як ви попали сюди? Ви попали тому, що багато із вас попало, тому що ви боролись там за Україну, за її державність, за автокефальну церкву. Тепер все це є. Є держава в Україні, є помісна церква. Так скажіть, чому ж ті, які боролись за цю автокефальну церкву, тепер виступають проти цієї церкви, проти автокефальної церкви. Автокефальною церквою в Україні є насамперед Київський патріархат і автокефальна церква. Оце є національна церква. Я не говорю про українську греко-католицьку церкву, яка теж є національна церква, яка теж стоїть на таких самих позиціях. Так ось тепер, коли досягли цієї мети, то знаходяться такі, які знову йдуть в ярмо московське, а якщо не в московське, то в інше. І виникає питання, а чого ж ви до цього часу, чим ви жили, якими думками? Невже ви думали про греків чи про турків? Чому ви тепер зраджуєте своїй батьківщині, батьківщині своїх батьків? Оці думки, от
повинні виводити українство на прямий шлях, а не на криві дороги. І треба ходити прямими дорогами, а не кривими. Є українська держава, є українська церква. І треба її підтримувати, і цю державу, вашу і нашу, і церкву нашу загальну, церкву українську, православну підтримувати. А не служити іншим. З іншими ми будемо в добрих стосунках, а служити будемо своїй церкві. Після богослужби у церковній залі відбувся урочистий обід, яким провадив Віктор Войтеків, де були прочитані привіти від громадських установ Чикаго. Професор Володимир Маркус був очевидцем цих святкувань. Я думаю, що настрій у тій парафії, єдиний, що в Чикаго перейшла офіційно до Київського патріархату, був радше оптимістичний, піднесений, мовляв, значить, ми є церквою, зв'язаною з українським народом, з Україною. Але, на жаль, значить, частина людей, яка симпатизує з інших парафій православних, була там, але не мають великого впливу у своїх парафіях. Я не знаю, чи в Чикаго, наприклад, де є 6 українських православних парафій, хтось ще перейде до Київського патріархату. Його візита мала вплив на прихильників, на однодумців великий, але, мабуть, значить, не мала великого впливу поза тим. Католики ставилися знову ж з симпатією, бо йдеться про українську церкву і заходи Філарета. Люди, в принципі, підтримують, що мав відвагу стати на прю московській юрисдикції і патріархатові, але до цих справ ніхто не вмішується з греко-католиків. Це була друга зустріч патріарха Філарета з Українською православною громадою Америки. Під час його перебування в Сполучених Штатах Блаженніший також відвідав місцеву громаду в Детройті, Рочестер, Брансвік, Огайо та Бриджпорт, Коннектикут.